Розгромлені клітки і мертві кролі. Таку картину застали власники двох господарств у приватному секторі Бердичева, коли вранці прийшли порати. Люди дивуються, з якою силою істота добиралася до жертв. Двері вирвані, де був кроль. Ось. Вирвані з доскою, не з завісів, а з доскою. Тільки кров, ніде немає, ні рани, нічого. До двох десятків кролів звір дістатися не зміг, бо клітки стояли у хліві. Розламало доску, на цю навпілся, я її вже збив. Но не пролізло, відать. На землі чоловік побачив великі сліди, схожі на собачі. Вони вели до сусідського господарства. Там на ранок застали схожу картину. Мертві кролі усі без крові, а в одного навіть відірвані лапи. Так звір тягнув свою здобич з клітки. Ну, його, певно, витягували ось усюдою, через цю дирку, бо тут лежав цей король і ноги його. І бачите, воно подривало ноги. Тварина пошкодила жінці огорожу, а коли тікала, потолочила город. Один із сусідів здалеку побачив хижака, але добре розгледів. Діти не встиг. Що воно було, непонятно, но большое. А по виду, ну як, большой собака или лиса какая-то. Ну, очень большое. Висмоктувати кров, а не роздирати здобич, така поведінка притаманна тільки куницям, кажуть спеціалісти-зоологи. Куниці делають прокол или в черепной коробке, или в області шеї паралізує животне і лакає кров, випиває, говорять, висасують кров. Це, по суті, єдине животне, яке питається таким образом. Налякані люди розставляють пастки, укріплюють будинки та хліви, бо переконані, невідома тварина повернеться за здобиччю знову.